Найближчі дні погоду на Тернопільщині формуватимуть теплі атмосферні фронти, які принесуть в область тепло та вологу. Ще завтра, 10 квітня, на Тернопільщині очікується нічна температура близькою до нуля, а в день температурні показники підніматимуться до 8-13 градусів тепла. І з подальшими днями температурні показники будуть щоденно підніматися до 9-14, 10-15 і в подальші дні до 12-17-14-19 градусів тепла. Суттєво потепліє на Тернопільщині 12 квітня, далі температура поступово підвищуватиметься. З теплом на Тернопільщину прийдуть і дощі. При проходженні атмосферних фронтів через територію Західної України, зокрема через Тернопільщину, ми прогнозуємо, що випадатиме дощ. Від невеликого 13 квітня можливо помірний дощ, оскільки в залежності від розвитку синоптичних процесів на той день буде залежати кількість і інтенсивність опадів, але сильних, дуже сильних дощів найближчі 5 днів ми не очікуємо.